Що ви там робите? Карту. Вичисляємо маршрут. Це розвиті дівчатки, коли противник малює карти топографічної нашої місцевості, ми з допомогою лопати і мата міняємо ландшафт. Посміхнися, Женя. Судя по цій карті, нам не прийдеться носити вручну. Переносити, так? Да? Ні, там ще буде один отрізок, будемо пішочками. А я лодки не нести, а я буду за нами нести. Ти відео знімаєш? Да. Звуком? Да. Звуком? Без матюковного? Ось як я пухаю. Чути, да? Кому-то більше буде. Нічого, що я грибу. Я одна грибу. А Йоночка. Женя пілончик. Він до мене не сладка. Я главний. О, а цей дрин, це дуже щось сидять зв'язано, чи це просто дрин? Тут же ж риби немає, так. Камуши. Дерево навіть ворушиться. Курить карту. Можна? Не можна, 120 рублів. Блін, можете перемотати мені рученьку. Зніми з ноги цю херню, вже тобі не треба, намотай мені на руку. Що тобі не стане? Скажеш, треба 20 гривень до брусити. Само. В камбоджийских джунглях. Само. Махну. Сжигай. Помняла. Буде діло. Ви думали, сало поїли, зараз вертольот прилетить, забере нас, да, класно. А я взяв, приходив мене вручитись.